Учасники фестивалю – учні загальноосвітніх закладів освіти, вихованці інтернатів та закладів позашкільної освіти. Сьогодні на сцені панує музика. Музика класична, музика естрадна, музика народна. У нас представлений не тільки обласний центр, а й міста обласного значення – і Бердянський, і Мелітополь, і Чернігівський район, і Новомиколаївський. У нас передбачається гран-прі. Передбачається кілька перших місць, других і третіх. Це будуть дипломами нагороджені департаменту і Центру художньої естетичної творчості учнівської молоді Запорізької обласної ради. Загалом сьогодні у конкурсі взяло участь близько 100 учасників. Я грав композицію із кінофільму «Місія невиконима». Цю композицію я вже грав ще з 4 класу, але вона така драйвова, що і досі її можна грати на різних концертах і конкурсах. Ми грали запрошення на свято Дербенка. Чудова композиція чудового автора. У нас чудовий диригент. У нашому ансамблі близько 16 осіб. Всі грають доволі професійно. Ми граємо вже, напевно, 6 років. Оцінює виступи учасників колегія журі. До нас приїхали діти з всієї області. Ми слухаємо як солістів, так і дуети, змішані ансамблі, духові оркестри, народні інструменти, ансамблі народних інструментів. І вже в нас є виконавці, які можуть зайняти, ми бачимо, що вони можуть зайняти перші місця і навіть гран-прі. На що звертає увагу члени комісії? Ну, звичайно, спочатку це сценічна культура, це і подача матеріалу, да, музичного, це і репертуар, який вибирається керівником гуртів чи там соліст, да, вихователь. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.